бачимо її наміри. Будемо відповідати. Тарас Жовтенко, експерт із міжнародної безпеки, військовий експерт, приєднується зараз до нашого ефіру. Пане Тарасе, я вітаю. Вітаю вас. Пане Тарасе, ну от так, ми одразу з двох нот, з трагічної починаємо, із обстрілу Херсона, де вже на поточний момент 8 людей загибли. Це нині от така інформація, але ми розуміємо, що може бути ця цифра ще не остаточною, тому що понад 35 поранених, 16 з них у важкому стані, і тому зрозуміло, що треба стежити ще за їхнім станом. І водночас, ну, певні... Якщо не оптимістичні, то бодай такі, ну, так, оптимістичні. Давайте от на цьому зупинимося слові. Слова від президента, що бачить можливість розвивати успіх на фронті. Як ви оціните цю позицію? Ну, безумовно, ця позиція має всю максимально об'єктивну аргументацію, тому що, ну, навіть ось цей трагічний обстріл центру Херсону сьогодні, він свідчить про те, що насправді російська армія вміє воювати добре тільки з цивільним населенням. Але от коли вона стикається на полі бою із мотивованою, професійною і добре оснащеною армією іншої держави, такою, якою є Збройні Сили України, в російських вітязів починаються дуже великі проблеми. Ну, і от, власне, сама ситуація на фронті. Те, що росіяни фактично сповільнили свій наступ, і в них вже в принципі не вистачає ресурсу навіть для того, щоб на деяких ділянках утримувати свої позиції так, як вони звикли це робити, з тою інтенсивністю вогню, з тим темпом, який вони принаймні для своїх оборонних операцій для себе вибрали. Все це говорить нам про те, що насправді оптимізм нашого воєнно-політичного керівництва, він абсолютно має всі підстави мати місце, і, скажімо так, в нас є і засоби, і в нас є розуміння, як ці засоби використати для того, щоб справді рухати фронт в напрямку російського кордону, в напрямку визволення українських територій. Незважаючи на те, що, в принципі, ми розуміємо, що росіяни отак от міксують тактику терору і пробують поповнити свої запаси і живої сили, і військової техніки, і на східному, і на південному напрямку, і так само створюють напруження і з півночі також. Пане Тарасе, а які є способи протидіяти сьогодні в арсеналі в доступі українцям? Тому що війну вже тривалий час, от в такому стані, в якому вона є сьогодні, називають війною артилерії. І я навіть поки що говорю не про ракети, не про ці ракетні війська і удари по інфраструктурі, а саме лінії зіткнення або території прилеглі. Тому що по Херсону так само б'є артилерія фактично. А на найнапруженіших ділянках фронту, як, наприклад, біля Бахмута, біля Мар'їнки, там саме артилерійський тиск високий, крім того, що високий тиск, ну, велика кількість живої сили кидається вперед. І кажуть, що росіяни, ну, просто рекордну кількість використовують саме снарядів артилерійських. Тобто, що тут поки що у них є достатній запас. Це не якісь розумні бомби, це не щось високоточне, але його багато. Безумовно, ну, це один із проявів цієї тактики росіян – брати масою завжди і в живій силі, і в тій самій вогневій потужності. Ну, і зрештою, ми можемо цьому протиставити ось ту тактику, яку насправді на сьогодні вибрали наші захисники і військове командування наше. Ми по максимуму теж намагаємося ущільнювати вогонь з наших артилерійських систем, і ми таким чином просто от утримуючи росіян в тих позиціях, де вони знаходяться, ми поступово перемелюємо їхній потенціал і поступово нівелюємо їхню оцю от перевагу в кількості. Зрозуміло, що, ну, якби російська армія, вона просто чисельна, так? Не можемо говорити про якісне порівняння, тому що тут ніякого порівняння, в принципі, з нами бути не може. От, якість російської армії, вона, ну, така собі, м'яко кажучи. Але з іншого боку, з тою кількістю, яких їхніх солдатів, техніки, треба теж щось робити. От, власне, саме тому цю війну називають війною артилерії от на цих от ближніх позиціях, тому що фактично ми теж намагаємося за рахунок створення такої щільності вогню перемелювати от цей російський ресурс, який є. Плюс більш далекобійні системи допомагають нам перерізати логістику російських військ для того, щоб коли ми там, припустимо, випалюємо
нього там умовних тисячу російських чмобіків і кілька сотень одиниць їхньої техніки, щоб росіяни не мали змоги поповнити ось цей свій фронтовий запас на таку саму кількість, хоча б щоб трошки менше було. Угу. І таким чином ми поступово виснажуємо противника до того моменту, поки противник уже або в принципі не може оборонятися, або ми відчуваємо, що ресурсу з нашого боку достатньо для того, щоб можна було посунути їх вперед. Це єдиний спосіб, в який ми зараз можемо вести ось цю війну. На жаль, ну, ми розуміємо, що це спосіб, який трошки, ну, як кажуть, розтягує в часі нашу перемогу і наше просування вперед. Але насправді це єдиний метод, який дозволяє нам берегти життя наших військових, наших цивільних і берегти нашу техніку. Ну, зрештою, ми бачили, як це працює на Харківському напрямку, на Херсонському напрямку. Абсолютно. Так, пане Тарасе, і тут, мабуть, кожен підпишеться під тим, що хай навіть довше, але напевне. Напевне і меншою ціною. Це дуже важливо. Але ось давайте спробуємо розібратися зараз, чому росіяни зараз заявляють, що Україна готує наступ. Окупанти назвали чергову дату нібито наступу українських військ. Вони переконані, що станеться це у Запорізькій області і саме 25 грудня. За їхньою версією, українська армія піде вперед по всій лінії зіткнення від Василівка аж до Вугледара, що на Донеччині. Про це пише РІА Мелітополь. Там розповіли, загарбники навіть заборонили мирному населенню виходити із будинків. Тих, хто порушить цю вказівку, погрожують покарати, зокрема і розстрілом. Однак видання допускає, це лише черговий метод залякування місцевого населення, щоб люди не могли передати Збройним силам України дані про розташування окупантів. Скажіть, будь ласка, ось ця ситуація, ця інформація, пишуть вони. Чому? Самі вводять себе в оману, намагаються якось грати із українцями. От що в цих зауваженнях, що в цих інформаціях? Ну, перш за все, коли ми чуємо якусь подібну інформацію з російського боку, ми повинні завжди пам'ятати одну річ. Ця війна, хоч вона є такою гарячою повномасштабною війною, збройним протистоянням між Україною і Російською Федерацією, але тим не менше, це все-таки є гібридна війна. Тобто це є елемент ось цієї гібридної агресії, яку росіяни почали проти нас ще у лютому 2014 року. Тому ми можемо в такий спосіб бачити елементи ось цієї гібридності. Да? Тобто, ну, очевидно, що росіяни такими вкидами інформаційними, вони для себе вирішують, ну, зараз щонайменше дві задачі. Да? Перша задача – це, ну, справді залякування місцевого населення і, можливо, виправдання, посилення, так би мовити, цього терористичного тиску російських військ саме на місцях. Так? Там, ну, для того, щоб і боротися з силами спротиву на цих окупованих територіях, ну, і, в принципі, якби показувати результат проти цивільного населення. З іншого боку, це також може бути виправдання для можливих ракетних масованих ударів чергової хвилі по цивільній інфраструктурі нашої держави. Ну, тому що є інформація про те, що росіяни, в принципі, ну, якби починають, є ознаки того, що вони починають готуватися до чергової хвилі оцих от ударів. І зрозуміло, що їм потрібно яким чином це виправдати. І от з точки зору політико-пропагандистської, оця їхня заява про те, що буцімто Збройні Сили України готували наступ, але після російського ракетного удару цей наступ не відбувся, значить вони таким чином його зупинили. Ну, тобто це типова пропагандистська, типовий пропагандистський фокус росіян, як виправдовувати ще для свого власного населення оцей терор проти цивільних громадян України. Пане Тарасе, але нашим керманичам теж вдалося, ну, як мінімум, нас трішки заплутати, так? І слава Богу, що у нас немає чіткого розуміння, що буде робити українська армія. Але разом із тим, ось всі пам'ятають велике інтерв'ю Залужному The Economist, яке стало таким майже сенсаційним. Уже минуло, ну, фактично, пара тижнів. Ми все ще на нього посилаємося. Це все ще важлива інформація, яка, ну, не вся зреалізувалася. Але Залужний в ньому говорить про те, що так, ми можемо продовжувати, ми можемо наступати, ефективно захищати, намагатися дійти до українських кордонів, але для цього треба 700 танків, 500 гаубиці, ще багато різної техніки. Поки що цієї техніки ми не отримали. Натомість Зеленський нам говорить, що він бачить перспективи на фронті. Перспективи
для нас до перспективи це наступ український, контрнаступ і звільнення українських територій. Ось тут росіяни кажуть, що вони чекають, що буде якийсь наступ. За повідомленнями і із Білорусі частина тих мобілізованих, які готувалися на її території, теж насправді переправляється на південь України. Що відбувається? Ну, от, власне, оце і є ось цей гібридний компонент цієї війни, насправді. В цю гібридну агресію, умовно кажучи, да, то, гібридна війна – це гра, в яку можна грати вдвох. Тобто не тільки росіяни можуть пробувати дезінформувати нас і міжнародну громадськість так, з приводу їхніх правдивих цілей, так, того, чого вони хочуть. Ну, зрештою, ми повинні розуміти, що росіяни під цим пропагандистським маскуванням дезінформаційним, вони насправді приховують те, що якихось стратегічних цілей в них вже немає. Тобто, весь їхній стратегічний план він був зруйнований ще в перші тижні їхньої збройної агресії в цьому році. І, власне, далі вони просто діють по ситуації, в залежності від того, де вони там можуть просунутися чи показати якийсь результат чи на тактичному, чи на оперативному рівні, вони намагаються це робити. Але стратегічно ми бачимо, що в принципі для них кампанія ця військова програна і в воєнному сенсі, і в політико-пропагандистському так само. Ну, зрештою, ми теж можемо це робити. І можливості у нас насправді набагато більше, тому що якщо росіяни це можуть робити, просто як кажуть, там від себе, да, і це один рівень дезінформації, так, і такої їхньої грубої пропаганди. То ми такі речі можемо робити з росіянами, наприклад, в погодженні з нашими західними партнерами. Uh-huh. Так? І дуже часто ті заяви, які лунають від українських політиків і військових, ми повинні їх співставляти з тим, що ми чуємо від наших західних партнерів. І от якщо ми це робимо, у нас з'являється тоді максимально повна картина того, як ми намагаємося в тому числі дезінформувати противника про наші справжні наміри, про наші справжні ресурси і, зрештою, про те, що ми будемо робити на фронті і в політиці. Політичній і геополітичній сфері в тому числі. Пане Тарасе, коли говорити про загальносуспільний настрій, всі ми, зрозуміло, перебуваючи вже 10 місяців у шаленому стресі, який пов'язаний з війною, не можемо звільнитися від таких от емоційних гойдалок. І коли кілька тижнів, або навіть уже фактично там 2 місяці перебуваємо в ситуації, що ось українська армія, просунувшись до Дніпра, звільнивши Херсон, має стратегічну перевагу, і нас підігріває британська розвідка, припустимо, британські Міноборони, Інститут дослідження війни, що так цією перевагою треба скористатися, треба не зупинятися взимку. А навіть для нашого суспільства потрібні якісь такі, точки, маркери, що все відбувається як треба. Найперше, треба подивитися на календар. Зима почалася не так давно. В принципі, є достатньо часу для того, щоб планувати і реалізовувати ті задуми і оперативно-тактичні, і стратегічні, які є у нашого воєнно-політичного керівництва. З іншого боку, ми так само маємо розуміти, що і оці всі, ця інформація, яку ми чуємо від західних аналітиків, від західних експертів, так, там теж є частина цієї інформаційної кампанії. Тобто, для себе не повинні забувати дуже важливу насправді просту річ, тобто, що ця війна, вона насправді є гібридною, і вона абсолютно невіддільна від ось цих інформаційних впливів, які ми бачимо із боку російського, із нашого боку, із західного боку також. Тому ми повинні, коли ми читаємо будь-яку інформацію, яка пов'язана з ситуацією на фронті, чи з ситуацією, яка стосується збройної підтримки України з боку наших західних партнерів чи намірів росіян, ми завжди повинні розуміти, що в кожному з цих повідомлень, в кожній з цих новин є ось цей елемент певного інформаційного впливу. Це, звичайно, не значить, що новина неправдива. Але ми розуміємо, що сучасний світ такий, що особливо під час війни дуже важливо розставляти правильні акценти саме в інформаційній сфері. Те, що ми чуємо постійно від західних аналітиків, те, що динаміка для Збройних сил України на фронті, вона зараз на нашу користь. Зрозуміло, що ЗСУ для того, щоб цю динаміку реалізувати, для того, щоб отримати практичний результат, їм так само треба провести певну підготовчу роботу, тому що наш ресурс він є обмежений і його набагато менше, ніж у росіян. І тому нам для того, щоб організувати наш наступний крок, нам потрібно трошки більше часу для того, щоб цей ресурс максимально підготувати під конкретну задачу і сконцентрувати цей ресурс
ресурс саме там, де він потрібен. І причому зробити це знову ж таки так, щоб про це не дізналися росіяни до того моменту, поки на їхні голови не почнуть сипатися ракети «Хаймерс». Абсолютно. Ну, на щастя, нам вдається це робити. А такий висновок із цієї вашої репліки, цієї вашої відповіді і для нас, журналістів, для себе особисто роблю, для наших глядачів. Пригадаємо одне із гасел передвиборчої кампанії, ще президентської, яке стало мемом – «Думайте». Отже, давайте думати, думати уважно і, принаймні, якось допускати емоції уже після того, коли ми подумали. Подумати все ж таки спершу. Давайте подумаємо і про північний напрямок. На сьогоднішній день ймовірність повторного наступу із території Білорусі залишається низькою. Про це в інтерв'ю New York Times розповів начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, повністю відкидати можливість такого наступу не можна, проте зараз немає даних, які би підтверджували ймовірність загрози. Буданов каже, російські війська в Білорусі не вибудовані в штурмові порядки, а з навчальних таборів мобілізованих відправляють воювати на схід України. Також для проведення атаки на полігонах не вистачає бронетехніки. Проте, зазначив Буданов, росіяни не полишають спроб створити видимість підготовки до атаки. Так вони використовували радянський метод, саджали солдатів у потяги і направляли їх до кордону з Україною, повертаючи їх потім назад на позиції. Такі маневри Буданов назвав каруселями. Які ще методи можуть використовуватися в цьому плані, от крім таких каруселей? Що відомо, бодай, із радянської теорії? Ну, росіяни навіть уже і цю радянську теорію починають потрошки забувати, враховуючи те, що вони, в принципі, зараз потрапили в ту ситуацію, до якої їхні збройні сили, їхні війська, в принципі, ну, загалом не готові. Вони останній раз з професійною армією воювали ось так довго на полі бою, інтенсивно, з такими втратами, ну, справді тільки в Другу світову війну. Жоден інший конфлікт, в якому вони брали участь збройний, от з того часу до сьогодні, він, в принципі, не, ну, якби, абсолютно не підпадає під те, до чого звикли російські солдати. Власне, ось ці рухи росіян в Білорусі, вони теж є частиною цього гібридного тиску на нас і на Захід. Так? Тобто, ну, ми пам'ятаємо, що в жовтні місяці росіяни разом з білорусами створили так звану регіональну групіровку войск. Ну, це з боку Росії, це спроба нагнітати ситуацію на наших північних кордонах, з боку Білорусі це черговий крок, яким Лукашенко імітує надання Росії допомоги в цій війні. Бо зрозуміло, що чого хоче від Лукашенка Путін, так, це безпосередньої участі білоруських підрозділів у наземних операціях російських військ на території України. І ми чудово розуміємо, що саме цього Лукашенко якраз і не хоче. Він опирається цьому до останнього. І тому він, ну, знаходить абсолютно різні приводи, абсолютно різні обставини для того, щоб вчергове відскочити в кущі. Але при цьому показати, що Білорусь – союзник. Да? Тобто, коли там Путін каже, давай вводи війська, а Лукашенко каже, а я оголошу тендер, давай я надрукую 50 тисяч повісток і ми проведемо мобілізаційну звірку на території Білорусі. Ну, тобто, це спроба, от, власне, от ця регіональна групіровка військ російська і їхні маневри вздовж наших північних кордонів, це в тому числі така демонстрація політична з боку білоруського керівництва готовності, з боку росіян. Це два в одному. Тобто, з одного боку, росіяни, ну, таким чином вони пробують побачити, чи вийдуть вони на ту конфігурацію цього угруповання військ, яка дозволить їм все-таки почати наступ. Пане Тарасе, але от трішечки, от якщо загалом заспокоюють ці слова, безперечно, ми віримо українському командуванню, українській розвідці, західним партнерам, але от в кожного разу звучить, поки не готові, зараз не готові, але намагаються накопичувати, зараз не готові, але везуть. І ось, мабуть, цей момент теж, ну, має не дати розслабитися всім і має давати зрозуміти, що загрози все ж таки все одно реальні, навіть якщо поки ми не бачимо їх, як вона може бути реалізована вже в цю хвилину. І знову бавовна у тимчасово окупованому Криму. Вибухи пролунали у Нижньогірському. Це сталося нібито неподалік нафтобази. На відео у місцевих пабліках розповіли, бачили, мовляв, безпілотники. Пізніше з'явилася інформація, що начебто працювала система ППО. Про наслідки вибуху так звана місцева влада не повідомляла. Ось тут, пане Тарасе, я, мабуть, запитаю у вас про вибухи у Криму або на півдні Запорізької області. Повідомляється досить регулярно. Тобто, в принципі, це трапляється часто.
В тій кількості, у якій вони є сьогодні, за вашою оцінкою, це швидше має такий психологічний вплив, чи це вже починає мати і стратегічний вплив? Тобто їхня кількість така, що вона вже заважає, дійсно зменшує кількість там, не знаю, пального, зменшує кількість техніки, погіршує логістику і так далі. Чи поки це тільки інформаційно-психологічний? Це і те насправді. Знову ж, по всіх законах жанру гібридного конфлікту. Справа в тому, що якщо подивитися на об'єкти, які, де ця бавовна стається, да, поблизу яких вона розквітає, ми побачимо, що це саме ті об'єкти, які, в принципі, є досить важливими для забезпечення російського угруповання військ не тільки в Криму, але і на південній материковій частині України. І це є, безумовно, ця бавовна, вона є частиною підготовчої домашньої роботи, яку зараз роблять Збройні Сили України, для того, щоб підготувати собі всі можливості, всі обставини для проведення контрнаступальної операції по цьому напрямку. Зрозуміло, що інтенсивність цієї бавовни, вона на неї впливає два важливих моменти. Перший – це, звичайно ж, наші спроможності дістати до тих об'єктів, до яких ми можемо дістати, причому гарантовано, так, щоб їх знищити. З іншого боку, ми це робимо трошки більш розмірено для того, щоб росіяни не запанікували і не зробили якусь дурню. Бо в цьому вони, насправді, найбільші майстри, мені здається. І ось таке поступовне вибивання критично важливих об'єктів в Криму, які важливі для забезпечення російських військ і в Криму, і на півдні, воно, зрештою, через певний час ця динаміка, вона перейде в якість. Тобто, таким чином росіяни поступово, залишаючись спочатку без одного об'єкту, потім без іншого, потім без якоїсь нафтобази, потім без якогось складу. Самі по собі ці втрати росіян, вони, для них не настільки очевидні. Ще так? Не вирішальні, так? Втратили один і втратили, так? Але коли воно сумується, і коли втрати йдуть складів нафтобаз на десятки, от тоді це вже починає відчуватися на тому, як себе почувають російські війська і в Криму, і на півдні. І ось це саме те, чого добиваються Збройні Сили України. Тоді заводимо собі таблиці і ставимо галочки, скільки складів запалало і де розквітла бавовна. Дякую за розмову. Сьогоднішній експерт із міжнародної безпеки та військовий експерт Тарас Жовтенко був з нами на прямому зв'язку. Це Апостроф ТВ. На воді, у повітрі.